Всім привіт! Хочу розказати про свої модельки, старенькі модельки, які збирав я, як ще був молодий, мав десь 12-13 років, 14. Це десь початок, середина 80-х років. Почнемо з москвичів. Це Москвич 408, номерна модель А1. Він зроблений як таксі, такого блакитного кольору. Так, наступна моделька. Москвич 412, також номерна. Модель А2. В них дно, як в цієї, так і в цієї, пластмасове. 412-й москвич. Наступна моделька. Москвич 426-й, номер А3, номерна модель. Це такий універсал. Капоти відкриваються. Там видно імітацію мотора. Ось така моделька. Наступна модель. Москвич 427. Модель А4. Дно металеве. Відкривається капот, видно імітацію мотора, такий універсальчик. Москвич 433, модель А5. Ось такий колір гнилої трави. Відкривається капотик. Також видно мотор. Дуже універсали з закритими задніми вікнами для монтажних перевозок. Такий був. І 434-й москвич, модель А6. Так само монтажний універсальчик. Капот відчиняється. Видно двигун. Моя одна з найулюбленіших моделей із 1500 комбі. Модель А12. Я пам'ятаю, моя сама перша моделька був такий Іж, але помаранчевого кольору. І я його десь загубив. Я ще тут так тоді не збирався їх збирати, колекціонувати. Я нею грався, брав її на вулицю. Ще малий був. І десь я її загубив. Потім я ходив, шукав. Я так приблизно пам'ятав, де вона могла загубитися. І я так її не знайшов. Все, іжа, відчиняються двері. Тут видно кермо. Салон. І відчиняється багажник. І ще навіть є такі, там де запасне колесо лежить. Запаска. О, ось така моделька. Вона мені дуже подобається. І такий москвич пікап А19 модель. Я пам'ятаю, я її купив в сусіда. Бо я так її в магазинах не бачив, не було її в нас в магазинах. Не знаю, де її сусід взяв. А я її дуже хотів в нього купити. Але він її одну не хотів продавати. А в нього ще було
декілька машинок Волги, там ще які вже не пам'ятаю які. І він сказав: або купуєш всі, або я взагалі тобі не продам. І я мусив ради оцього одного пікапа купувати всі машинки. Там їх було десь, певно, 5 штук, здається. То я дав 20 рублів, як пам'ятаю. Тоді рублі ще були то було за Союзу. Ось так. Далі буде продовження про інші модельки. До зустрічі.